таке оце імперське єство Російської Федерації, воно завжди лишатиметься. За 5 днів ми звільнили 6 населених пунктів. Це насправді було страшно, але воно було драйвово і воно було максимально правильно. Я завжди вважав себе людиною досить таки патріотичною і розумів, що це є продовженням державотворчих процесів в Україні. Я розумів, що війна, вона була неминуча після розвалу Радянського Союзу, оскільки таке оце імперське єство Російської Федерації, воно завжди лишатиметься. І розуміючи весь цей стан речей, і вважаючи себе людиною патріотичною, людиною, яка пройшла Майдан, я все-таки зрозумів, що я не можу не піти воювати. Я вважаю, що це нормально для чоловіка захищати свою країну. І я дуже поважала його рішення. Спогадів насправді дуже багато. Я можу сказати, от саме Широкінська наступальна операція – це та бойова операція, єдина наступальна операція насправді після Іловайської трагедії. Після цього українська сторона, на жаль, не могла спромогтися на наступальні операції, і після обстрілу східного району Маріуполю взимку 2014 року Азовом було вирішено відтягнути російські війська трохи подалі, для того, щоб вони не могли Маріуполь обстрілювати градами. І за 5 днів ми звільнили 6 населених пунктів. Ми тоді показали всім, що українські збройні сили, українська сторона воювати може, наступати може. Соціальний воїн. Я б так сказала, після повернення з фронту Діма займається соціальними проблемами нашого міста. Я вважаю, що це найуспішніші його проекти. Діма став ще мужнішим, ще розумнішим, ще сильнішим морально. Для мене залежність – це, в першу чергу, це стан, коли з тобою спілкуються на рівних, коли тебе сприймають як фактор, на який потрібно зважати, і коли ти є не об'єктом, за який вирішують, так, а суб'єктом, який безпосередньо сам вирішує.